Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». У студії ведучий Віталій Постемський, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. З 15 жовтня на Хмельниччині стартував місячник безпечного та економного використання газу у побуті. Про цьогорічні його особливості говоритимемо із головним інженером ПАТ «Хмельницькгаз» Сергієм Смолінським. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго вечора, пане ведучий, доброго вечора, телеглядачі. Отже, чим цьогорічний місячник відрізняється від минулорічного? В цілому місячник не відрізняється. Це є заплановані заходи, які розроблені вже не в перший рік. Вони передбачають цілий комплекс як інформативних, так і запобіжних дій. Що має на увазі запобіжних? Це виконання актів, приписів, припинення газопостачання на тих об'єктах, де є порушення правил безпеки систем газопостачання. Що стосовно інформативних, це телепередачі, це радіомовлення, це проведення зустрічей в освітніх навчальних закладах, як в школах, так і в вищих навчальних закладах. Зараз ми ініціювали в органах освіти проведення навчання дітей, щоб включено було в програму. Тобто, в цілому, заходи розроблені, є тільки зміни щодо більш розширеного інформативного простору. А що ви маєте на увазі включити в шкільну програму? Це будуть якісь окремі уроки? Зараз йде розмова з освітянами. Ми б хотіли, щоб це було включено як окремим уроком, кількість годин або з якого віку це проводити. Зараз обсуждається з освітянами. Хотіли б, щоб воно було включено, звичайно, в шкільну програму. Як окремо година для пізнання, для усвідомлення дітьми, що газ – це не тільки добробут, це й може бути певна небезпека. У Хмельницькому розпочався опалювальний сезон у закладах соціальної сфери. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Анатолій Нестерук. Послухаємо коментар. Опальний сезон розпочнеться в місті Хмельницькому своєчасно, виходячи з температури повітря. Якщо на протязі 3 днів підряд середньодобова температура повітря буде день і ніч нижче плюсичної ранки, починаємо опальний сезон. Зараз ми дитячі садочки ранком пропалили все, як положено, в стаціонарних відділеннях лікарень. Вже другий тиждень пропалюємо їх зранку, щоб було комфортно дітям. За цим ведеться контроль щоденний, цілодобово, так що все нормально. Отже, все нормально. Триває програма «Тема дня Хмельницький». Я нагадую, ми сьогодні говоримо про місячник безпечного та економного використання газу у побуті. Із настанням опалювального періоду, наскільки зростає навантаження на опалювальні мережі? Звичайно, якщо розуміти, що в літній чи міжопалювальний період розподіл газу є в рази, якщо бути точнішим, то в десяток раз менший. Відповідно, цілий ряд котелень, цілий ряд газоспоживаючого обладнання відключено на літній період. З розпочинням опалювального періоду ці всі об'єкти запускаються. Але разом з тим ПАТ «Хмельницькгаз» в міжопалювальний період провів цілий ряд заходів, цілий ряд ремонтних робіт. Якщо дозволите, я би хотів тільки зазначити, протягом міжопалювального сезону було побудовано та замінено порядка 14 кілометрів газопроводу, виконано капремонт 13 ГРП та 6 ШРП, виконано реконструкцію 11 ГРП, замінено 18 ШРП та додатково встановлено 1 ШРП, замінено 56 запірних пристроїв, виконано капремонт 198 установок електрохімзахисту, проведено 3,5 тисячі кілометрів газопроводу комплексного приладного обстеження. Цей весь комплекс робіт чи був виконаний, і ми з впевненістю можемо сказати, що ПАТ «Хмельницькгаз» готовий
до початку опалювального періоду як наші мережі розподільчі, так і газорегулюючі об'єкти повністю готові для транспортування, розподілу газу, забезпечення котелень теплокомуненерго в цілому для подачі для мешканців нашого міста і нашої області. З 1 серпня цього року «Хмельницькгаз» не проводить планового техобслуговування будинкових систем газопостачання. Що це означає для пересічного хмельничанина? Не зовсім так, що не проводить технічного обслуговування. Значить, є наказ про відміну планового технічного обслуговування, яке було обов'язковим з 1992-го, обов'язковим для оператора ГРМ. Як ви знаєте, з 2015 року вийшли правила безпеки систем газопостачання, в яких було зазначено, що технічне обслуговування проводиться згідно паспортів заводів-виробників та на договірних відносинах. Разом з тим, положення, яке ще діяло на той момент, вимагало від нас проведення технічного обслуговування. Зараз воно відмінено, і технічне обслуговування буде проводитись тільки на договірних відносинах з безпосереднім споживачем. Разом з тим, ми розуміємо, що не так за один день це все не робиться. У нас встановлений перехідний період до 1.01.2019 року. І до цього періоду ми продовжуємо проведення технічного обслуговування в населення безкоштовно і згідно тих запланованих об'ємів, які були затверджені ще на початку року. Тобто, я так розумію, якщо людина не підписує цей контракт, договір, її взагалі ніхто не обслуговує? Згідно правил, яких я зазначив, правил безпеки систем газопостачання, технічне обслуговування є обов'язковим. Відсутність технічного обслуговування є причиною для припинення газопостачання. Але споживач має право вибору структури, організації тієї, яка може провести це технічне обслуговування. На теренах Хмельницької області є цілий ряд структур. За зверненням, я думаю, що ми в подальшому і на офіційних сайтах як ПАТ «Хмельницькгазу», так і в ЗМІ озвучимо всі, перелік всіх організацій, погодивши їх з інспекцією праці, тому що вони не дають дозволу на виконання газонебезпечних робіт. Тобто споживач сам самостійно буде на ринкових відносинах буде оприділяти собі виконавця робіт. Режисер мені повідомляє, є дзвінок у нас. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. У мене питання до шановного гостя вашої студії. Скажіть, будь ласка, але ж багатьох хмельничан індивідуальне отоплення. І це безпека. Я, наприклад, не знаю, як правильно перевірити котел і щочика, і все. Раніше було це проще, так? Прийшов з вашого представництва працівник, і ми були спокійні, що він все перевірив, і все нормально. А тепер це питання стає. Дякуємо вам за дзвінок. Дуже дякую за запитання. Ми, в свою чергу, повідомили органи місцевого самоврядування, органи державної влади щодо змін в нормативних актах. Зараз проводяться співбесіди, проводяться роботи щодо усунення якихось непорозумінь в договірних відносинах. Зрозуміло, що оператор ГРМ, розуміючи, тобто в лиці ПАТ «Хмельницькгаз», розуміючи складність системи, складність виконання цих робіт, в першу чергу буде брати на себе відповідальність щодо обслуговування висотних будинків. Мається на увазі, що телеглядач задавав питання щодо індивідуального опалення. Об'єми робіт встановлюються нашими виробничими інструкціями, і споживачу не обов'язково знати, чи він не зобов'язаний знати послідовність і перелік робіт з технічного обслуговування. Йому достатньо буде заключити договір як то з оператором ГРМ, так і з іншими структурами, які мають відповідні дозволи. А ті, згідно своїх виробничих інструкцій, зобов'язані виконати весь регламент робіт для забезпечення на весь період, а це на рік, безпечне користування газом. Який період заключення оцих договорів?
Як я вже зазначив, до 1.01.19 року у нас зараз є перехідний період. Як тільки буде усунути всі невідповідності по договірних, зараз ще раз повторюся, що ми співпрацюємо з управлінням житлово-комунального господарства, з органами місцевого самоврядування. Як тільки будуть усунути всі невідповідності щодо договірних відносин, ми розпочнемо заключення договорів. Разом з тим, допоки не буде заключено з тим чи іншим, якщо це не буде пряма відмова, з тим чи іншим споживачем договору, ми будемо обслуговувати згідно зазначених нами графіків, які були затверджені на початку ще 18-го року, і будемо продовжувати до повного закриття, ну, як мінімум, висотних будинків, всього об'єму, щоб у нас всі будинки були заключені і проводилось обслуговування якісне, компетентне, і люди відчували себе в безпеці. Якщо людина з тих чи інших причин все ж таки от не захотіла і не заключила договір ні з яким підприємством, ні з Хмельницькгазом, ні з яким-небудь іншим, яка відповідальність, чи буде вона відповідати, чи то фінансово, чи то якісь ще будуть стягнення? Як я зазначав, згідно правил безпеки, відсутність технічного обслуговування є підставою для припинення газопостачання. Тобто, якщо людина з своїх якихось переконань не заключить договір і не проведе технічне обслуговування, ми будемо припиняти газопостачання задля запобігання нещасних випадків, травмування, вибухів і так далі. З фінансової точки зору, це буде хіба що оплата за відключення і підключення після того, як людина проведе технічне обслуговування і захоче відновити газопостачання. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Будь ласка. У мене запитання по комунальних підприємствах. Лічильники дистанційного управління. Це перше запитання. Тому що, допустимо, на котельнях стоять лічильники з флешками. І друге запитання, чи продовжується весною по закінченню опалювального сезону опломбування, обслуговування лічильників, і осінню знову береш бігунки і погнав, коли очередяться, все бігати. У нас лічильники, допустимо, стоять. Якщо я порушу відбор газу, то є підприємство заплатить штраф, а завчики не дають дозволів, і от зараз сидимо, чекаємо, коли ціну сформує уряд. От такі запитання. Дякую. Дякуємо за запитання. Дякую. Що відносно дистанційного зняття показників лічильників, це йде мова про постанову про добове балансування газу. Ви знаєте, що споживачам до 10 тисяч кубів продовжено, відтерміновано до 1.05.2019 року, тобто до закінчення опалювального періоду. Тому я не вбачаю проблеми. Можна за цей період облаштувати, замовити, заложити в бюджет кошти для облаштування. Що відносно обслуговування лічильників, обслуговування повірку їх і так далі. Споживач несе, і це вже було давно затверджено, споживач несе відповідальність щодо обслуговування узла обліку. Тому прохання, як і ми неодноразово звертаємо увагу, прохання не коли вже 16 жовтня приходить термін на обслуговування лічильника, тоді починати певні дії, певні роботи щодо його зняття, повірки і в цілому обслуговування, а заздалегідь до того терміну, коли він вже після якого настають штрафні санкції для відбору газу. Ми повертаємося до місячника безпечного використання газу. Отже, на сайті Хмельницькгазу йдеться про відновлення газопостачання у період з 10 по 12 жовтня після усунення аварійної ситуації в 11 будинках на вулиці Панаса Мирного, Озерній, Бандери. Що це за аварійні ситуації?
Не зовсім аварійна ситуація. Мова йде про заміну аварійного газопроводу. Що мається на увазі? Під час проведення комплексного приладного обстеження тих чи інших газопроводів виявляються пошкодження, виявляється корозія металу. І якщо ця корозія має певну періодичність, тобто це неодноразово, такий газопровід обстежується більш детально. Складається акт про його подальшу придатність. Що конкретно по даній об'яві? Значить, була заміна згідно інвестиційної програми, чи як правильно зараз, плану розвитку на 2017-2018 рік, проводилася робота по заміні такого газопроводу аварійного. Для його заміни, оскільки це великі діаметри, це пов'язано з подачею газу з ГРС, оскільки ще так як опалювальний період не розпочинався в цілому по місті Хмельницькому, ми були готові і виконували ці роботи. Для проведення цих робіт була необхідність припинення газопостачання по таких вулицях, як частково Панаса Мирного, будівельників, новобудови, приватний сектор, частково приватний сектор. Роботи виконали в зазначені терміни, і ми розпочали, чи верніше вже закінчили станом на сьогоднішній день, закінчили на 99% закінчили відновлення газопостачання споживачів. А що мається от на увазі, коли ми говоримо про економічне використання газу? Мова йде, якщо брати до уваги економічно, станом на сьогоднішній день в платіжках приходить газ як в кубах, так і в кіловатах, так і в кілоджоулях. Тобто людина може приділити, чи споживач може приділити для себе самостійно, наскільки йому вигідніше той чи інше джерело теплопостачання. Разом з тим, ми зазначаємо, в тому числі на інформативних сайтах, про більш продуктивне обладнання. Щоб ви розуміли, КПД опалювальної печі становить від 30 до 50% максимум. КПД опалювального котла виробництва, скажімо так, українського становить до 80%. І імпортне обладнання, ну, звичайно, там воно набагато більш дорожче, КПД його 86% чи 86%. Ну, зрозуміло, це і призводить до економії для споживача в грошовому еквіваленті, ну і в цілому для економії газу, в цілому для держави. Що є небезпечним для споживача у використанні газу? Небезпечним для любого споживача природнього газу є порушення правил безпеки систем газопостачання. Що мається на увазі? Це перше – втручання в систему, самостійне втручання в систему, як то заміна газового обладнання самостійно. Я розумію, що на сьогоднішній день є певна вартість для проведення таких робіт. Але незважаючи на цю вартість, я просив би споживачів самостійно не втручатись в заміну газового обладнання. Ми маємо ряд випадків, в тому числі в місті Хмельницькому, де споживач самостійно замінив газовий котел і газову колонку водонагрівача, призвівши це до такими діями, призвівши до отруєння своєї сім'ї. Благо, всі залишились живі, але могло б бути з летальним ісходом. Слідуючи, перед початком роботи обладнання на сьогоднішній день перевірте, будь ласка, наявність тяги. Коли розпалюєте водонагрівач чи опалювальний прилад, ну, як правило, спочатку запалюється сірник, потім відкривається газ. Тому що якщо в зворотньому порядку, може призвести до вибуху. Я вже сказав за димові вентиляційні канали. Це ні в якому разі не облаштовувати приміщення, де знаходяться газові прилади з відводом продуктів згорання в димоходи, не облаштовувати примусовими витяжками. Тому що зараз в багатьох приміщеннях закриті пластикові вікна,
і при встановленні примусової витяжки і розрідження повітря, і чадні гази уходять не в простір, не на вулицю, а заходять всередину, і що призводить до отруєння чадним газом. Перед початком опалювального періоду обов'язково перевірте за допомогою спеціалізованих організацій димові і вентиляційні канали на їхню чистоту, на їхню відокремленість, тому що якщо це висотний будинок, там може бути хтось теж втручався в систему димовідведення і вентиляції і заклав димохід в ваш вентиляційний канал, що і для нього біда, і для споживача цього, який ніби нічого не робив, але теж може бути біда. Для того є спеціалізовані організації, в ЖЕКи, в ОСББ, ну зараз не ЖЕКи, а управляючі контори, в них заключені договори, вони проводять ці роботи систематично, згідно графіків. Єдине, що прохання до споживачів – надавати доступ, тому що з 100-квартирного будинку, як правило, приходять нам акти, де 20%, 10% по різних причинах не надали доступ, і відповідно ми не маємо повної картини щодо. У нас є телефонний дзвіночок. Да. Доброго вечора. Добрий вечір. Я жителька Константинівського шосе 12 1/1. У мене іде газова труба на подачу дома через коридор, через кухню, через ванну. Безпечно це чи не безпечно? От я стала газу знайшла в хату. Я включила світло, і воно зірвалося. От як що можна зробити? Дякую за запитання. Згідно вимог державних будівельних норм і правил безпеки, на сьогоднішній день проходження газової труби чи трубопроводу через санузли і приміщення загального користування не допускаються. Але оскільки закон задньої дії немає і раніше було запроєктовано так і прийнято в експлуатацію, ми не вправі припинити чи відключити, чи ми можемо тільки в плані поради запропонувати змінити цю систему, звернутися в ПАТ «Хмельницьгаз». Для на цей період, для безпеки своєї, придбати газоаналізатор чи газосигналізатор, який на сьогоднішній день коштує не так аж багато, ну, в цілому не так аж багато, це порядка 350-450 гривень, ну, в залежності від виробника, і поставити його, і в разі попадання в приміщення чи природнього газу, метану, чи чадного газу, він засигналізує і повідомить вас про небезпеку. Я вам дякую, пане Сергію, за ваші відповіді. Шановні дякую. Телеглядачі, на цьому програма «Тема дня Хмельницький» завершується. В студії для вас працювали Віталій Постемський, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Залишайтесь разом з нами.